В Одеському регіоні зросла кількість хворих на кір. Так, станом на ранок 22 січня кількість зафіксованих випадків хвороби у дітей, які були непривиті, 58. Ще по 13 випадках чекають підтвердження. Найбільший спалах у селі Шевченково Кілійської ОТГ. Також зафіксовано один факт захворювання у місті Кілія. У зв'язку з цим на території Кілійської ОТГ та села Ліски введено карантин по всіх навчальних закладах. Зазначимо, що двом дітям нема ще року. Вони госпіталізовані в інфекційну лікарню. Їх стан лікарі кваліфікують як середнього ступеню тяжкості. Найближчим часом цих дітей мають транспортувати до обласної лікарні. Голова Кілійської ОТГ також звертає увагу на те, що інформація, поширювана у ряді ЗМІ, не є достовірною. СМІ розпространена неправильна, необоснована інформація про те, що якби люди відказники від прививок – це парафіяни той или иной религиозной организации. Это не соответствует действительности. На территории села Шевченково у нас есть православный приход, у нас есть протестантские религиозные организации, но ни одна из действующих на территории села Шевченково протестантских организаций не выступает в своих доктринальных позициях, в учении и пропаганде против вакцинации.